Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Я вітаю всіх глядачів та слухачів Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях НВ. І до нашого ефіру вже долучився Олександр Хара, дипломат, експерт Центру оборонних стратегій. Доброго дня. Доброго ранку, пані Власта. Ми всі з вами зараз спостерігаємо за ситуацією в Ізраїлі. Ми з вами тут перед ефіром обмовилися кількома фразами про те, що для українців це зовсім не виглядає як якась нереальність. Ми це все вже бачили вживу. Але якщо подивитися на ситуацію в Ізраїлі через призму війни в Україні, то чи можете ви нам зараз окреслити можливі сценарії, як може розвиватися ситуація далі? Найперше, я маю на увазі перспективу включення війну в Ізраїлі інших країн. Ну от буквально вчора в ефірі НВ один з експертів сказав, що далі по Ізраїлю можуть ударити з території Лівану. І от сьогодні на ранок це вже сталося. Ліван включився. Ну, окремі, можливо, угрупування, тим не менш. Далі мені доводилось чути, що Іран може включитися. Іран, ми знаємо, поставляє дрони, ракети Росії, а Росія їх використовує в Україні. Тобто, як війна в Ізраїлі може, який вона вплив може мати на війну в Україну, в Україні? Ну і так само про підтримку йдеться. Вона може посилити підтримку в Україні, ця ситуація в Ізраїлі, чи навпаки послабити? Я не є експертом по Близькому Сходу, Ізраїлю, зокрема, і тому, скажімо так, у мене є спостереження передусім з точки зору як з України, а також зі Сполучених Штатів, країну, якою я займаюся професійно. Ну, перше, звичайно, слід сказати, що таке варварство – це точно не є права, боротьба за якісь права, і це однозначно такий тероризм і варварство, яке, правильно ми сказали, ми бачили, починаючи, ну, фактично, з 2014 року, особливо масштабна і неприкрита, звичайно, з 24 лютого минулого року. Другий момент, зрозуміло, що кому це було вигідно з самого початку. Я не кажу про палестинців, які зазнають ударів від армії Ізраїлю, і це буде надзвичайно болюче. Найголовніше, скажімо так, хто отримує вигоду з цього, це є передусім Іран і Російська Федерація. Російська Федерація, оскільки це відвлікає в тому числі від України, це створює певний тиск на європейців, оскільки зрозуміло, що якщо буде зростати конфлікт і розширюватися географічно, то це нестабільність, вона буде позначатися передусім по європейцях. Ну, і я не вже не кажу про те, що будуть розломи через певний час між європейцями всередині і між європейцями і американцями в питанні палестинців, да, і того, що там відбувається. Друга, більш важлива, як на мене, в стратегічному плані проблема – це те, що Сполучені Штати намагалися примирити Ізраїль і Саудівську Аравію. Перед тим Саудівську Аравію і Іран примирили китайці, і відчуваючи загрозу собі, є і внутрішня, звичайно, в Саудівській Аравії нестабільність, але найголовніше супротивник – це Іран. І от саудівці намагалися знайти підтримку, допомогу і зброєю, і якісь гарантії безпеки, вони про це казали. А натомість вони хотіли, щоб, скажімо так, для палестинців була якесь рішення врешті-решт. Тобто, в принципі, вони дбали передусім про власний інтерес, але також про палестинців. Тобто, зараз можна сказати, що ну на десятки років, напевно, буде відтерміновано ідею створення цієї подвійної держави в межах держави Ізраїль. І, звичайно, що ця нестабільність, вона буде зберігатися, це погано для регіону. Не вибухонебезпечно. Це по-перше. По-друге, ми пам'ятаємо, що цей регіон досі важливий з точки зору енергетичних, скажімо так, і ролі в, скажімо так, нафта та газ. Це те, що живить економіку глобальну, і поки ми ще не перейшли на зелені, відновлювані джерела, то, звичайно, що цей регіон відігравати важливу роль. Це є. І, власне, якщо ми кажемо про вплив на позицію Бібі Нетаньяху, я не думаю, що він зміниться. Ви пам'ятаєте, що ще щойно він був обраний президентом, він сказав, що не збирається допомагати Україні, оскільки ця зброя може опинитися в поганих руках.
А він насправді пам'ятає історію, коли після невдалого, скажімо так, точніше так, росіяни виконали свої завдання в Грузії в 2008 році. Ось, але вони зрозуміли, що грузини дуже непогано використовували дрони проти російської армії. І вони просили ізраїльтян поділитися технологіями чи купити це обладнання. Тривалий час ізраїльтяни не хотіли, але коли іранці купили систему ППО, здається, це було С-300 чи С-400 комплекс. Тоді Бібі Нетаньяху, будучи прем'єром, погодився надати росіянам дрони, які через певний час вдарили по ізраїльській території, оскільки вони потрапили в руки власне іранців. Тому Бібі не хоче повторити свій власний такий негативний досвід. Звичайно, що йому потрібно захищати власних громадян, тому чи навряд він змінить свою цю позицію. Але найголовніший негатив, який може бути, це зі Сполучених Штатів. Бо вчора вже, ну, наприклад, той же самий молодший Дональд Трамп в Твіттері написав, що от я бачу відео жахливі з Ізраїлю, а там буцімто в Україні 2 роки війна йшла, і щось я не бачив в цих відео. А потім кілька, значить, відомих діячів трампіанців, республіканців, але трампіанців, вони почали пов'язувати всі події, що відбуваються в Ізраїлі, з тим, що Джо Байден витратив запаси передові розгорнуті боєприпасів і зброї для України і тому залишив свого союзника без захисту. Звичайно, що це є відвертою брехнею і маніпуляцією. Ось, але звичайно, що вона буде падати на дуже благодатну почву ненависті певної частини трампіанців щодо України, передусім сім'ї Трампа. А хочу нагадати, що в 2016 році Трамп звинувачував Пінчука в те, що він буцімто підтримував Гіларі Клінтон. Це неправда, але знаєте, осадочок остався. Потім буцімто в Україні були сервера, які, значить, втручалися в роботу Республіканського національного комітету. Це теж неправда. Російська була спецоперація, але осадочок остався. Далі розговора, перфектна розмова з українським президентом Зеленським, яка спричинила імпічмент. Ну і найголовніше зараз, оскільки Джозеф Байден поставив Україну як такий, скажімо, важливий чи ключовий елемент власної зовнішньої політики, то звичайно, що всі собак відпустили на Байдена і використовують Україну не тому, що тут щось неправильне відбувається, що не треба нам допомагати, а власне тому, що це робить Байден. І ця хвиля, вона буде посилюватися, і після того, як Конгрес, точніше, Палата представників, значить, втратила свого спікера. А там дуже драматична історія, насправді. Наскільки я розумію, що перед тим, як проголосувати за оцю тимчасову резолюцію продовження фінансування уряду на 45 днів, було досягнуто з демократами домовленості, що наступним пакетом буде допомога Україні у ці 300 мільйонів плюс посилення кордону. І, власне, не встиг Маккарті провести цей законопроект, його звільнили. І тут теж драма в тому, що лише 8 трампіанців, плюс всі демократи були присутні в Палаті представників, проголосували за його відставку. Зараз, звичайно, впродовж кількох тижнів республіканці намагатимуться обрати собі спікера. Є проблеми, оскільки є от такі запеклі трампіанці, як Джим Джордан, не дай Боже, що така людина стане спікером. Він одразу сказав, що жодного центу Україні не треба давати. Є і більш прийнятні кандидатури, які можуть пройти, як Стів Скаліса. Ця людина стоїть на, ну, риторично вона поміркована щодо України. Але справами вона на нашому боці, бо той же самий Скаліса проголосував 2 тижні тому за законопроект про 300 мільйонів виділення. Тобто, коли більша частина трампіанців, 117, голосували проти, 101 республіканець в Палаті представників проголосував за. Ну, власне, допомога нам – це ключова річ, яка, звичайно, нас цікавить зараз, бо ми бачимо, це вже не на шутку і озабочений, власне, Джозеф Байден, і він просив європейців допомогти на цей час. Ми бачили вже першу допомогу у виді 500 мільйонів фунтів стерлингів від Сполученого Королівства. Ми чули кілька... Да-да, слухаю. Я хотіла просто уточнити щодо допомоги. Ви, якщо я вас правильно зрозуміла, ситуація в Ізраїлі так чи інакше розколе. І американський політикум, і, можливо, європейський, хоча мені здається, в Європі
більш-менш зараз всі в єдності виступають. Скажіть, будь ласка, якщо складе, чи передбачаєте ви, що складеться така ситуація, що ну в Сполучених Штатах і надалі оця дискусія буде посилюватися, що давайте не Україні, а давайте Ізраїлю, тому що це наш ключовий союзник, і Байден вже пообіцяв, що США надасть Ізраїлю стільки, скільки буде потрібно для захисту. Чи будуть грати на емоціях ось довкола допомог Україні і Ізраїлю? Безумовно, вже це почалося і будуть продовжувати. А про розкол я маю на увазі, звичайно, всі зараз підтримують ці порядні люди, які розуміють, що відбувається на Близькому Сході, вони на боці Ізраїлю, бо варварство, кацапство, я б сказав би, ну, насправді, можна тих людей називати не лише Хамас, а да, нашим словом, хоча не наше, це тюркське арабське слово, яке означає фактично різник, м'ясник, вбивця, кат. Тобто, в принципі, до русських, які вбивають нас, і до палестинців, які підтримують Хамас, цю ідеологію, це термін абсолютно підходить. Ось я кажу про розкол в якому сенсі. По-перше, трампіанці будуть намагатися, скажімо так, поширити оцю тезу, що Україна там не важлива, треба підтримувати союзника. Це одна історія. Друга історія в Європі, звичайно, зараз лише ліваки. Та ж сама Коди Пінк, ви пам'ятаєте, ця Мідея, не пам'ятаю її прізвище, вони звернулися, на припинення вогню і там про якісь почали розповідати про геноцид, який ізраїльтяни чинили проти палестинців. Тобто ліваки, і той же самий Джеремі Корбін, британський колишній лібаріст, зараз, слава Богу, вже на політичній пенсії, які жодного разу не засудив Російську Федерацію за вторгнення. І, тобто ліваки будуть через певний час намагатися знов-таки порушити питання палестинської держави і намагатимуться, вони, звичайно, не будуть виправдовувати те, що зараз відбувається, але будуть критикувати Ізраїль за те, що він ще не зробив. Я можу собі представити, яка лють вивернеться на палестинців, звичайно, будуть і невинуваті жертви, я маю на увазі ті, які не брали зброю. Я не кажу про те, що фактично палестинська автономія, вона базується на генерації ненависті до своїх сусідів і до бажання фактично їх знищити. Ну, це окрема історія. Так от, позначатися вона буде на допомогу. Хоча, насправді, для зовнішньої політики ті гроші, які виділені були Україні, вони не є великими. І це є маніпуляція трампіанців, коли вони кажуть, у нас великий борг зовнішній, у нас є стихійний лих, а у нас війна на південному кордоні, там через Мексику нелегально пересуваються. І тому Україні не треба давати. Це, звичайно, маячня. А з точки зору національної безпеки, і ця теза, можливо, вона звучить для нас цинічно, але вона нам вигідна. Те, що за невеличкий відсоток оборонного бюджету, не в загальноамериканського, Сполучені Штати без жодної втрати жодного солдата американського, фактично знищили половину бойового потенціалу другого суперника Сполучених Штатів. Насправді, він перший суперник, оскільки з точки зору наявності ядерної зброї, він набагато більше, ніж китайці. І по-друге, він заявляє, що Захід і заснована фактично мировою спільнотою, під лідерством Сполучених Штатів, система не є прийнятною для росіян, і вони її руйнують. Тому, звичайно, що такі аргументи, вони мають вагу, але, на жаль, трампіанці, і передусім ті, хто будуть голосувати за Дональда Трампа, вони будуть слухати от своїх Трампів-молодших, Горка є там такий, Такер Кларксон, тобто такий пропагандистський пул, який повторює російські наративи. До речі, росіяни що сказали? Що, власне, закликають дві сторони до стриманості, там, діалогу, повернення до всіх можливих домовленостей про створення подвійної держави. Тому вони ж не засудили, за великим рахунком, то варварство, яке зараз відбувається по відношенню до невинуватих. Я не кажу про військових, поліцейських, ізраїльських. Да, це було б теж як злочин. Але коли показують мирних людей, коли показують, як дітей і жінок забирають, фактично кіднепінгом займаються, забирають на територію, контрольовану Хамазом, ну це точно потребує на абсолютно чітке засудження.
Мені здається, от якраз палестинський посол у Москві, він зробив заяву, що він цінує позицію Москви. Ми високо цінуємо позицію Росії щодо ситуації в нашому регіоні та з палестинського питання. Ну, тобто, я так розумію, що в них більш-менш дружні стосунки з Кремлем. Та є дуже багато, насправді, фото і відео Лаврова з палестинськими лідерами. Виглядає так, що вони справді дружать. Непогано. Ось. Але я ще хочу на хвилину повернутися до допомоги США. Ще раз нагадаю, для нашої аудиторії Ізраїль – це ключовий союзник Сполучених Штатів. Ось медіа пишуть про те, що Байден готує одноразову допомогу Україні. Її називають рекордною 100 мільярдів. І це все, і ці всі повідомлення якраз з'являються на тлі війни в Ізраїлі. Скажіть, будь ласка, яка перспектива, що цю допомогу тепер, за цю допомогу хтось проголосує. Ну і в принципі, звідки взялася ця ідея 100 мільярдів як одноразова допомога? Чому вона от стала такою важливою саме тепер для Байдена? Ну, з точки зору реалізації, це доволі складно, залежить від того, кого беруть спікером Палати представників. Якщо це буде, скажімо так, компромісна фігура, поки що не виглядає таким чином, що демократи проголосують за когось, там, називають Ліз Чейні, вона дуже гарний, скажімо так, кандидат, вона проти Трампа, дуже нормальна, але вона не є такою популярною. От Скаліса, він найбільш, скажімо так, людина, яка може пройти. Є один з варіантів, те, що я читав у американських політичних стратегів, що може бути таким чином, що Скаліса стає спікером, а Джим Джордан, такий запеклий трампіаніць, який захищав його під час імпічменту, він стає фактично лідером більшості. І тоді вони один одного будуть урівноважувати. І тоді, звичайно, що це одна історія. Друга історія, це дуже важливо, фактично Мет Гейтс, який запустив цю процедуру усунення спікера, він нав'язує правила, воно не є формальним правилом, але скажімо так, іноді його застосовують, що якщо є більшість в республіка, тобто в більшості є більшість, то тоді вони можуть голосувати разом з меншістю для того, щоб провести певний закон. Якщо немає у більшості згоди, то це не дозволяє спікерові звертатися до демократів, щоб проголосувати якийсь закон. Що, власне, відбулося з Кевіном Маккарті, про цю резолюцію про подовження фінансування уряду, він проголосував частиною республіканців, ну і фактично рештою демократів, оскільки було домовлено про компроміс. І, власне, якщо це правило буде в основі спікерства наступного, там, чи Скаліса, чи будь-кого іншого, то, зрозуміло, це буде проблематичним. В Сенаті кращі справи. Там є лише кілька, скажімо так, одіозних людей, той же самий Рен Пол, якого покійний сенатор Маккей назвав, що він представляє Кремлю в Сенаті Сполучених Штатів. Тобто ця людина, звичайно, намагатиметься блокувати. Там ще є кілька людей, які блокують, до речі, в тому числі посла в Ізраїлі і воєнне представництво, оскільки Пентагон блокують, точніше так, ці люди блокують на призначення в Пентагоні, а також від Пентагона в інших країнах. То у них є можливість псувати нам, скажімо так, нерви, да, але за великим рахунком Сенат більш-менш на нашому боці. І найголовніше, що лідер більшості в Сенаті, ну фактично, так скажемо, то ядро, яке там є, вони за нас. Вони хоча й є помірковані трампіанцями, але розуміють, що тут відбувається. Щодо того, чому Байден хоче звернутися за такою одноразовою допомогою, напевно, прорахунки, які були зроблені раніше, з точки зору, знаєте, як американська кажуть, продавати якусь ідею, да, тобто просування цієї ідеї, не було зрозуміло стратегії Сполучених Штатів. І зараз він збирається, я маю на увазі президент Сполучених Штатів, звернутися до нації. Я думаю, що він означить, які будуть цілі у Сполучених Штатів, ну, принаймні, на цей рік. І, звичайно, під ці цілі він хоче це фінансування виділити. Шкода, що Сполучені Штати досі кажуть про те, що Росія не має програти, да, Україна має витримати цю
цю війну, він не каже про виграш України. І це обумовлено такою віделкою, я би сказав. З одного боку, досі адміністрація Байдена боїться ескалації вертикальної чи горизонтальної. Вертикальне – це натискання на червону кнопку, і росіяни постійно погрожують. Нещодавно на Валдайському форумі Путін погрожував, що вийде з угоди про договору про всебічну заборону ядерних випробувань і хоче свій цей бурєвісник, чи бурєвій, як він там називається, використати. Звичайно, що це є руйнація правової бази міжнародної, стримування використання ядерної зброї, а з іншого боку це постійний шантаж Вашингтона і європейців. І, звичайно, що це залишається. І друга частина цієї віделки – це страх того, що в Росії почнуться деструктивні процеси, і вона почне розсипатися, і всякі там Кадирови і інші покидьки можуть отримати доступ до звичайної зброї, не дай Боже, ядерної, хімічної, бактеріологічної. Бо можна собі уявити, що на території Російської Федерації існує, і що вони порушували ті конвенції, які підписували саме про ту ж саму хімічну зброю. Новачок – це є зброя масового знищення, хімічна зброя, якої не мала би бути в Російській Федерації. А вона в них є. Тому ці, от, скажімо так, подивимося, як вони сформулюють свої цілі по відношенню до України і її підтримки. І, звичайно, що вони покладатимуться на те, щоб до виборів, а вибори почнуться в листопаді наступного року в Сполучених Штатах, щоб Україна отримала максимум для того, щоб щось серйозно здійснити на полі бою. І для нас це великий шанс, оскільки ми не знаємо, хто буде наступним президентом. Якщо це буде Дональд Трамп, то можна забути про допомогу, скоріше за все, бо його не можна передбачувати. Він, звичайно, може і змінитися. Він може прийти і сказати, той погано допомагав, а я зараз допоможу Україні більше. Хоча я це слабо вірю. І другий момент – це те, що зараз підігріваються ідеї, що наступні вибори будуть фактично сфальсифіковані демократами, і тому трампіанці готуються брати зброю до рук. І вже є і велика кількість там агітаційних матеріалів, і ви ж, напевно, бачили Елона Маска, цього корисного дурня, значить, крайні правих в Сполучених Штатів, де він там з крупнокаліберної гвинтівки стріляв з бедра. Ну, тобто, для з точки зору військової, це дурість. Але найголовніше, це посилює ті меседжі, які от крайні праві поширюють мережею, де вони готуються до громадянської війни в Сполучених Штатах. Не дай Боже, це станеться, оскільки від цього буде погано передусім, звичайно, американцям, але опосередковано потім європейцями нам. Дякую за розбір. Олександр Хара, дипломат, експерт Центру оборонних стратегій. Ми, безумовно, говорили про подальшу підтримку Вашингтоном України. Ну і на тлі цього всього відбувається зіткнення, військові зіткнення, збройні зіткнення, війна фактично в Ізраїлі. І, безумовно, Ізраїль, як основний партнер Сполучених Штатів, безумовно, вся ця історія може мати суттєвий вплив на ситуацію в Україні. Дякую вам дуже. Далі у нас будуть новини, а після новин я знову повернуся до цього ефіру. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.